День рідної мови щороку відзначають 21 лютого. Це свято встановлено на підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності. Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила в 1999 році в Парижі. Ми пишаємося, що на Берегівщині розвивається і квітне як українська, так і угорська мова. І з нагоди свята ми вирішили привітати вас відомими віршами, як українською мовою, так і угорською мовою. Мово, якою я мовчу, мово дихання і плачу, мово ліній на тихій руці, сидять при столі мовчазні читці. Ніхто не скаже, ніхто не здасть, щитують книгу твоїх зап'ясть, щитують шрамів родинні листи. Це ти, говорять Боже, це ти. Нінчен себнєв, а мадьор нєвнєв, ладьон чендюл хангєв. Mind messze rónaságon, a puszták harangja. Álmodó madárnak, édes sóhajtása, rengő rózsaleveleknek, szelíd suttogása. Bűvös, bájos a magyar szó, szépen szóló muzsika szó. Nincsen szebb nyelv a magyar nyelvnél, cseng szabadon, bátran, mint a hősnek kardja villagó csatákban. Nincsen szebb nyelv a magyar nyelvnél. Büszkék legyünk rája. Fölharsam, mint a viharok zúgó harsonája. Zeng a bérce kormán, felhőkkel beszélve, fönséges nagy siralmában fölkiált az égre. Könnyed szór a csillagokra, keservinket panaszolja. Ezred évnek őre, szabadság védője, benne van a magyar nemzet múltja és jövője. Cseng, de szép kard, lánglövelve, ősapáink drága nyelve. Це ти являєш тканину письма, з якої прописується зима, в яку врізаються навесні літери приголосні і голосні. Це ти даєш імена, це ти виводиш, мов світло з темноти. Голоси із глибоких мовчань. Я не розумію твоїх повчань, граматику подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця. Світло торкається її лиця. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Тому плекайте, любіть і поважайте мову.